Наш почерк – це не просто набір літер. Це система, що дозволяє не лише зафіксувати і передати інформацію, а й розповісти багато цікавого про того, хто пише. Наш почерк може змінюватися в залежності від настрою та інших чинників, говорять ті, хто першими знайомлять дітей з навичками письма. Все одно людина виписується, і характер в неї теж змінюється, бо доросліше, досвіду якогось набирається. Тобто це не сталий варіант. Сталий варіант почерку буде, скоріше, в дорослої людини. І те буде мінятися в залежності від настрою, в залежності від змін, які в нас відбуваються. Так, що таке? У мене теж почерк помінявся. От я себе, наприклад, да, якісь такі основні елементи залишились, але якщо я піднімаю, наприклад, зошити свої, ну, 15 років тому, вони відрізняються від зошитів, які зараз більш стримко, більш так якось розмашисто, тобто я починаю від, мабуть, за часом бігти, як всі ми, не поспіваю і починаю поспішати. Це теж відображається і в почерку моєму також. Учні початкової школи розповідають, що цифри їм писати набагато легше, ніж літери. Деякі букви алфавіту даються особливо складно. Напевно, найскладніше це було «Р», а найлегше це було «А» або «У» писати літеру. А чому «Р» найскладніше? Вона була схожа на «Г». Легше було писати літеру «А», а найскладніше – Г. Чому? Гаєчок там неудобний. З'єднання. Школа надає дітям загальні правила і навички письма. Однак розвиток почерку є індивідуальним процесом, говорять фахівці. Кожна людина має унікальні моторні навички, координацію рухів, почуття ритму і стиль письма. Наприклад, сьогодні деякі діти звикли писати друкованими літерами, а не прописними. Це от примха сьогодення. Дівчата починають, знаєте, щось красиве шукати. Буква «Б» виглядає, наприклад, красивіше в рукописному варіанті, чи вона в неї подобається більш в друкованому варіанті. Я б не сказала, що це, знаєте, стало правилом писати друкованими літерами. Мабуть, бачить більше друкованого тексту, мабуть, з того. Унікальність почерку може бути привабливою та цікавою, але фактично найважливішою рисою будь-якого почерку є його зрозумілість. То там я, наприклад, навіть хлопців іноді трішечки так ругаю, кажу, хлопці, пишемо охайно, бо думки є, але якщо ви не зможете зафіксувати правильно свою думку, то ваша думка, ваша геніальна ідея, вона загубиться і вона не буде видна, тому почерк – це достатньо важлива історія. Ну і комп'ютер, от якщо порівнювати комп'ютер і рукописний почерк, комп'ютер не завжди прийде тут на допомогу, бо ти починаєш шукати, де формули в тебе, як вона виглядає, можна витерти. Але коли йдуть виправлення на папері, мені здається, це більш творчий підхід до того, що ти робиш. Треба розуміти, що пише не рука, а наш мозок. Саме він посилає сигнали нашій руці, а та лише є механізмом. Тому почерк можна змінити. Знов-таки, власне, якийсь досвід показати, як ти вмієш писати. Тут треба трішечки батькам постаратися. Ну як, показати, от подивись, як я пишу. Може, треба зусилля над собою зробити. От подивись, як красиво виглядає от той текст. Тобто, знов-таки, на примірниках. І діти зовсім у нас не маленькі такі, не глупці, вони розумні. І якщо їм показати, розказати історії, які стосуються того ж давнього Китаю, каліграфії, показати якісь іерогліфи, як виглядають. Ви знаєте, можна зацікавити дуже багатьох і привчити. Незалежно від того, який людина має почерк, важливо зробити його зрозумілим для інших. Головне не стиль, а якість прийняття та розуміння слів.